як ви всі знаєте, на сьогоднішній день знаходиться на Донецькому напрямку, виконує успішні бойові завдання з відсічі ворога. Ми постійно отримуємо від них запити, оперативно на них реагуємо. Завжди з керівництвом бригади ми на зв'язку. Мали ми нагоду буквально на минулих вихідних відвідати наших героїв, мали за честь привітати їх з п'ятою річницею з дня створення бригади, привітали наших героїв, вручили державні нагороди, нагороди обласної держави, військової адміністрації, обласної ради. І так само передали 4 сучасних потужних квадрокоптера для використання в військових цілях. На цьому заході був генерал, командувач сил територіальної оборони Збройних сил України, генерал-майор Ігор Танцюра, з яким ми проговорили безпекову ситуацію, з яким ми проговорили нагальні потреби бригади і як ми будемо, чим ми зможемо і в який термін допомогти нашої бригаді.